І сьогодні, 23 січня, у світі відзначається День почерку або День ручного письма, який заснований з метою нагадати всім нам про унікальність ручного письма, про необхідність практикуватися в каліграфії та про неповторність почерку кожної людини. Ініціатором дня стала Асоціація виробників письмового приладдя, яка й проголосила датою рукописного свята 23 січня. Цікаво, що саме в цей день народився один з відомих американських державних діячів – Джон Хенкок, який першим поставив свій підпис під Декларацію Незалежності Сполучених Штатів. Зростаючи з кожним роком популярність комп'ютерів, електронної пошти поступово замінює написання тексту власноруч і в чомусь позбавляє можливості виразити власну індивідуальність. Графологи і психологи стверджують, почерк – відзеркалення особистості, і саме він відкриває досі невідомі особливості характеру людини. Графолог должен непременно сообщить, и вот это считается, я считаю это подчеркнуть, достоинство метода о том, что он должен нам рассказать о человеке то, о чем мы можем смутно догадываться, да? Который где-то находится в глубине, причем сделать это системно и прогностично. Тривалий час графологія вважалася лженаукою. Особливого гоніння зазнала у радянські часи. Але результати роботи знавців почерку свідчать – розвивати цей науковий напрямок потрібно, адже результати досліджень графологів можна застосовувати у різних сферах нашого життя. Одна з них – медицина. Вже доведено, що з появою хвороби почерк людини змінюється. Психологи, які займаються графологією, радять звернути увагу роботодавців на почерк потенційних працівників. Вот поэтому, когда мы берем на работу человека, очень важно посмотреть, да, не компьютерный набор, а как он пишет, да, вот его, скажем, руку. Да, конечно, это очень важно, ведь нам с ним выстраивать отношения, и мы должны понимать, этот человек принесет или прогресс, или он будет тормозом в нашем деле. Ірина Литвиненко радить звертати увагу хоча б на кілька основних літер «Р» та «Д». Їхнє написання свідчить про емоційність, працездатність та комунікативність. До речі, в Ізраїлі практикують графологічний психоаналіз під час прийняття на роботу держслужбовців. Інша, не менш цікава галузь, де використовують графологію – криміналістика. Судове почеркознавство – теж відносно молода наука, проте дуже популярна. В основном к нам обращаются как представители правоохранительных органов, СБУ, полиции, налоговой службы, а также обращаются в том числе и граждане, потому что возникают моменты, когда какие-то подписи вызывают сомнения. За рік проводиться до 300 експертиз почерку. Олександр Кучеренко займається цією справою 16 років. Розповідає, що звертаються з різних причин. Бувають і курйозні випадки, як, наприклад, з'ясовували, хто написав погрози вчительці, аби вона відмінила контрольну. Можливо, в недалекому майбутньому листи, написані від руки, стануть бажаним придбанням для колекціонерів. А поки цього не сталося, пишіть. Виражайте емоції з допомогою олівця або ручки, які довго пам'ятатимуть тепло ваших рук. Олена Міщенко, Артем Білібов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.